художні колективи Хмельницького заспівали одну з найвідоміших українських колядок «Нова радість стала». Вона поєднала у собі найкращі елементи релігійного і народного колядування. Таким чином містяни долучилися до українського флешмобу, який відбувся 12 січня. На перший рік я знаю, що було 3 міста, на другий рік було 6 міст, зокрема і Хмельницький був в тому числі. От, ну і цього року вже набагато масштабніше. Я знаю, що станом от на вчора це було 30 міст України і 5 країн. Великобританія, Польща, Нідерланди, Німеччина. От, тобто воно вже набагато цього року ширше і масштабніше. Того року в нас співав Хмельницький муніципальний камерний хор. Це відбувалося в ТРЦ «Оазис». От, цього року ми вирішили, оскільки в нас є в центрі міста така сцена, от, щоб заспівали цю колядку саме тут, на Різдвяному ярмарку. Оксана Медведєва, Роман Судаков. Головні новини Хмельниччини.